І ми ще повернемося обов'язково до афіші, а зараз пропонуємо вам подивитися пряму трансляцію, ось якої події. Два дитячих будинки сімейного типу запрацюють у столиці. Їх нині відкриває мер Києва Віталій Кличко. Маємо можливість наживо поглянути, як все відбувається. Хто дивиться, для того, щоб все було в порядку, залишу вам дві книжки такі з автографом. Дві ти прочитав, така книжка, я думаю, що сьогодні ти можеш звітувати, що прочитав три книжки. От, вона така нескладна. Авраамочку, можна за автографом помістити книжку? Прочитаємо і помістимо, так? І сам прочитаєш? Так. І всім даш далі читати. А щоб швидше читали, ще одна буде. Це на всі. На да, всіх, да, у нас да, тільки да, дві. Боже, клас. Ну, ну тепло. Дуже тепло, дуже тепло. Дуже тепло. Ну, так, давай. Двигайся. Так, да. Отак, отак, от, вставай. От ну. Тобі повезло. Хто з краю не хотів сідати? Ну, розказуйте. Як у вас враження? Дуже класно. Від нової квартири? Да. Як тут вам? Дуже круто. Круто? Да. А тобі подобається? Так. Да. Як тебе звати? Радік. Радік, а тебе? Даня. Даня. А тебе як звати? Еріка. Еріка, принцеса наша. Да. Віталік. О, ще одна принцеса. І Настя. І Настенька. Настя. Ну, вот. Старша принцеса. Ага. Серйозно, да. Кажуть, свадьба пройшла тихо. Настенька, роботу Wi-Fi, так? Да. Ви думаєте, це все зараз мотується? Це все ви будете в TikTok і везде. Ага. Да. Ну, розказуйте, які у вас враження від нової квартири? Тепло, я бачу. Да, так, дуже. Дуже багато місця. Дуже класна тут площадка спортивна. Вони дуже люблять футбол грати. І вона огорожена, і там покриття дуже класне, і вони грають. Вчора перший раз ми тут місяць живемо, перший раз ходили на тренування. От, у них вчителька дуже креативна, вона веде карате. Ну, дівчата не знаю, куди, може, теж будуть на карате ходити. Ну, ви ж спортом вони займаються? Так, да, вони дуже так. Спортивні всі, дуже спортивні. Всі спортивні? Так, да, так. Да. Якими видами спорту займаєтесь? Я раніше займалася боротьбою і акробатикою. А ти? Я... Кажи. Шахмати. Шахи – це дуже важливо. Я раніше... Плавати він любить, так? Так, я раніше ходив з одним другом купатися. В басейн, і к нам, там, де ми раніше були, приїжджав тренер по футболу, і ми там футболом займалися. Молодець. Я хожу тільки на карате. То, я також да. Ходив на карате. Скажи. Еріка на акробатику ходила, Еріка. Так? Акробатика? Так, да, так. Да, Настенька. І Настя теж ходила на акробатику. Я свідетель, я навіть на тренуванні колись бачила. Настя зміцнительна. Да. Да. Все класно, так. Да. Ну, як оцінки в школі? Поки тільки почали. Да. Уже що ви 10 отримали, так? Да? 9 по геометрії. Ну, ти ще маленька, так. Да. Ага. Да. Ну, вчитися, це вкрай важливо. Квартира дуже класна, ми всім розказуємо. Нам ніхто не вірить, що держава і, зокрема, влада щось дає. От ми тут на горку ходимо кататися, ну, на санках. Я вас трошки хочу поправити. Да. Ми вдячні державі, да. Але це зробило місто. А як це там люди? Це зробило місто. Громада, київська громада. З київського бюджету виділили гроші. Дбаємо про всіх наших киян для того, щоб для кожного кияна, якому потрібна допомога, ця допомога надходила. І обов'язково це наше майбутнє, хлопці та дівчата. Тобто вони в цій квартирі отримали шанс отримати освіту якісну, побачити, як гарно можна жити, як займатися спортом, як учитись. Ми забезпечені, ноутбуки зразу нам привезли, з Windows закачаним. Все є, тільки радійте життю. Діти нічого ніколи не бачили в житті. Це просто такий шанс для них, який надається навіть не всім біологічним дітям. Це один на мільйон такий шанс. Я дуже хочу, щоб вони тим скористалися. А я, як мама-вихователька, вже приставлена сюди, правильно? Це ж квартира для дітей, а ми вже сюди
щоб діти повністю використали цей шанс. Тому що ну таких можливостей ніде нема. Ми жили пасою, ми все робили своїми руками. Будинок будували, все, що тільки можна було. Всю. Тобто дуже багато зусиль на побут витрачалося. Тут всі зусилля батьки-вихователі можуть витрачати на те, щоб діти училися. От сьогодні вже з утра ми почали уроки учити. Ми не сильно ждали, що ви прийдете. Чесно, ми вирішили, що головне – це учити уроки, правильно? І готуватись завтра на тренування. Так? Якщо ми щось не доробимо, то це вам не сильно важливо. Важливо, щоб діти були щасливі. А здравствуй, математику вчу. Все, Еріка українську мову писала, у хлопців був урок фізики онлайн. От, тобто дуже добре. Це такий шанс дітям. Просто ну ми навіть цього не розуміємо. Я вже 7-8 рік виховую дітей. І просто хочу сказати, що піклування держави, зокрема Києва, це просто дітям дуже повезло. Це якийсь їх, мабуть, ангел-охоронець. Ну чи вашій особі, чи особі київської влади є, що саме їм так підфартило цим дітям. Просто і вони повинні цей шанс використати. Ви обіцяєте? Да. Да, це щоб отримали освіту. Гарно вчитись. Гарно вчитися, гарно вчитись. Займатися як спортом. Як у тебе? Який улюблений предмет? Я ще не определилася. Ну, математику любиш? Не сильно. Дуже гарний почерк у них. Вони дуже не сильно? Сильні діти. Да. Да. Вони просто... Ну, я тобі зараз дам... Отже, це була пряма трансляція з відкриття одного із дитячих будинків сімейного типу. Нагадаємо, сьогодні їх відкривають два. Ось ми мали можливість подивитися відео з одного. Участь у цьому взяв мер столиці Віталій Кличко.